Мене звати Ігор Гаврищак, і це підсумкові вісті UA, в яких я розповім про найжирніші новини тижня. До виборів у Раду лишається все менше часу, і політична боротьба на тлі цього стає все більш жорстокою. Причому здається, що б'ються всі проти всіх. Демократичні сили звинувачують одне одного у вірності старій політичній школі. Націоналісти звинувачують всіх навколо у грі на стороні агресора і навіть проросійські сили, об'єднання яких, безумовно, призвело б до очевидного реваншу старої влади, ніяк не можуть знайти спільної мови, хоча воно й на краще. Приблизно щось таке відбувається сьогодні і у лавах проросійської опозиції в Україні. Дві старорежимні політсили – опозиційна платформа «За життя» Бойка та опозиційний блок Мураєва – остаточно побили горщики. І виною всьому… Та ви вдумали! Волшебні тролі! Ну, майже. Ілля Кива. Нещодавно через нього від Бойка з Медведчуком вже пішла частина одеських представників політсили. Включение в проходную часть списка откровенных пособников прошлой власти, откровенных нацистов, делает невозможным наше дальнейшее пребывание в данной организации. И пошли они не куда-нибудь, а до Мураєва. Хайпанем немножечко. Подумали опоблоківці і взялись наповну розкручувати тему одіозного Іллі Киви у лавах проросійських сил. Саме Кивою Мураєв пояснив небажання об'єднуватись із Бойко-Медведчуківською партією. Нельзя бути вместе з тими, хто привел к власті Порошенка і пытался ставить його на второй срок. Не получится об'єднити усилия з людьми Порошенка, которым коллеги продали половину списка. Ми не видим мир одинаково с откровенными нацистами, оказавшимися там же, прежде всего, с Ильей Кивой. Ба більше, постами у Фейсбук вирішив не обмежуватись. І надумав приперти Юрія Бойка до стінки особисто. Покликав на дебати, як водиться в Україні, у дивно знятому відеоролику. Я буду чекати вас в цю п'ятницю, в 10 часов вечора, по адресу город Київ, вулиця Жилянська, 101. Приходіть. Бойко Мураєва почув і відповів. Ні. Ну, відповів він трошки не так, але суть та ж сама. Ну, пусть вони з собою там розбираються і дебатують. Мені це взагалі не цікаво. Не цікаво, то не цікаво. Але от виборці опозиційної платформи, мабуть, причини появи Киви у списках партії все ж таки хотіли б почути. Сам він, до речі, це пояснював. І положити на алтарь нашої країни, якщо треба, це буде, значить і політичну кар'єру. Щось би таке міг і Бойко сказати, але... Ні. Та як би там не було, проросійські павуки у банці вже б'ються. І продовження цієї історії українці мають усі шанси побачити у Верховній Раді. Погані знання географії іноді перетворюються на речі, які міняють докорінно увесь світ. Так Христофор Колумб плив у Індію, а відкрив Європі Америку. Не знаємо, чи помилки Зеленського і команди настільки змінять світ, але констатувати можемо. Географія поки не найсильніша тема молодих українських задипломатів. Володимир Зеленський веде справжню дипломатичну війну. На жаль, тут, в Україні, тобто з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. І я особисто не розумію, чому, не порадившись, міністр зі мною, міністр робить твердження від України, як від держави. Хоча самому Зеленському чи його дипломатичній команді посувало б трішки свої скіли підтягнути. Візит в Канаду – це, звичайно, дуже добре. Але про країну посувало б дещо більше знати. Глава держави візьме участь у міжнародній конференції з підтримки реформ в Україні, що проходитиме у столиці Канади – Торонто. І тут в Торонто почали святкувати не менше, ніж на нещодавньому параді в честь перемоги їхньої баскетбольної команди. І навпаки, в столиці Канади, Оттаві, заплакав якийсь місцевий патріот. Тому не дивуйтесь, якщо наступного разу Зеленський переплутає столицю Туреччини. Помолився у Софії, красивий храм у Стамбулі, столиці Туреччини. Ну чи Австралії. Надзвичайний театр у Сіднеї, столиці Австралії. Хоча може бути ще гірше. Але і це не найстрашніша історія. Відвідав з візитом дружню Америку. Домовились дружити.
А якщо президент ІКО не переплутав столицю, а просто переназвав? Ну, тобто Зеленський заразився вірусом Назарбаєва, в честь якого переназвали Астану в Нур-Султан. Каштани, жінки, Дніпро. Чудова столиця України, Зеленський. Ну, всяке може бути, тільки на цьому наша історія не завершується. Ірина Геращенко побачила помилку Зеленського і вирішила його повчити. На всяк випадок лікнеп. Столиця Туреччини – Анкара, а не Стамбул. Столиця Нідерландів – Гаага, а не Амстердам. Тільки, схоже, сама налажала, адже столиця Нідерландів – не Гаага, а Ейндховен. Звісно, про Ейндховен ми пожартували. Всім відомо, що столиця Нідерландів – Роттердам. Про першого президента України Леоніда Кравчука вже мало що пам'ятають. Окрім ручного візка «Кравчучки», жартома згадують здатність прослизувати між крапельками дощу. Варто зауважити, що Макарович і справді був гнучким політиком, але в цьому все ж програє новій генерації. Взяти хоча б Володимира Гройсмана, який так і не пристав до жодної з політсил, але останні роки йшов хіба на підвищення. З приходом до влади ще молодшої генерації вважали, що кар'єра Борисовича піде на спад, але насправді він тільки причаївся, аби згодом тріумфально досягнути вершини. Вот он. Kansas City Shuffle. Все смотрять направо, а ти йдеш наліво. Отак грубо, але дієво герой Брюса Уілліса в одному з фільмів показав майстер-клас із відвернення уваги заради власної вигоди. Тепер щось подібне відбувається у реальному житті, а точніше у політиці. От дивіться, до Ради зібралася ціла когорта співаків. Спочатку Вакарчук, голос. Потім до партії Порошенка долучилася Софія Федина, не забарився із висуненням і співочий ректор, який йде у списках аграрної партії. Навіть Іво Бобул не погребував майбутньою політичною кар'єрою у складі маловідомого об'єднання «Патріот». Словом, артисти вирішили стати політиками, але... Всі дивляться направо, а ти... Йдеш наліво. Знайшлася людина, яка вирішила піти зворотнім шляхом. Володимир Гройсман. Ну, прямо про кар'єру артиста прем'єр не заявляв. Навіть створив власну партію і теж зібрався на вибори. Та і у відставку поки не подавав. Більше того. Гройсман заявив, що претендуватиме на посаду очільника Кабміну в разі проходження його партії до Верховної Ради. Ти що, больной или ударился? Враховуючи сміховинний рейтинг партії Гройсмана, такий висновок напрошується, адже 1,5% удвічі менше навіть за статистичну похибку. Відкрили мені Америку. Просто гучна заява ніяк не пов'язана із політикою, а має лише натякнути на фантастичність сценарію і першу пісню Гройсмана. Далі може податися у стендап-коміки, бо спроби вже були. Що Петро Олексійович потребує підтримки, я цього не побачив, він нормально ходить. Дякую. Створить своє комедійне шоу і вже звідти за 5 років у президенти. Кажуть, щось подібне вже в Україні було. Всім привіт! Останнім часом українські політичні реалії нагадують радянський фільм-казку «Королівство кривих дзеркал». У нашій державі, як і у вигаданій утопії, все частіше очевидні речі спотворюються – а передвиборчий хаос зводить усе до абсурду. Здавалося б, ситуація патова. Але все прояснити і розібратися у хитросплетінах допоможуть звичайні качки. На перший погляд, зараз на ваших екранах чергове засідання Центральної виборчої комісії. Члени ЦВК готуються пустити на вибори кількох одіозних персонажів. А конкретніше... Не йде! Тіні, Кривик, скоріше! Давай, пошли, за мной, Кривик. Та? Входит и выходит. Більше того, ніякі це не члени ЦВК, а насправді... Для мене такі метки...
метафори – це бред. Не метафори, а алюзії. Наприклад, оця тварюка з клювом, яка жере кроликів та лагідно називається «Клювік», символізує Андрія Клюєва, посіпаку Януковича і винуватця розгону студентського майдану, адже йому за рішенням суду дозволили балотуватися у депутати. А вправи Вінні-Пуха з друзями «Входять!» мали викликати пряму асоціацію. З прокремлівським пропагандистом Анатолієм Шарієм, якому так само дозволили брати участь у виборах. Ну нахер. Так-так, людей, які точно не живуть в Україні більше 5 років і за законом не можуть балотуватися, таки зареєстрували кандидатами. Більше того, за словами членкині ЦВК Наталії Бернацької, суд їх буквально змусив. Тому що ви не уявляєте, в якій ми були ситуації. Жоден не хотів підіймати руку, жоден з членів комісії за це рішення. Жалко. Дійсно, шкода нещасних невільників, яких нещадно підставили судді. Служителі ж Феміди кажуть, що вони свідомі того, що Шарія і Клюєва не було в Україні. Але... Які ваші доказательства? А з доказів у ЦВК лише довідка від Луценка і слова дружини Шарія. Тож Верховний суд вирішив... Маловато, понімаєш? Маловато буде. Тривати епопея може довго, якщо не використати відомий качений тест, адже суть його дуже проста. Якщо воно виглядає як качка, плаває як качка і крякає як качка, то це, напевно, і є качка. Логічно. Неправда. Ще і як логічно. Тобто, якщо один не приховує вояжів по московським телеефірам, а інший влаштувався у ЄС ще 7 років тому, то це вони мають доводити, що живуть в Україні, а не навпаки. Українські суди не втомлюються дивувати своєю гуманністю та чуйністю до бажань позивачів. Особливо вони проявляються у питаннях, що стосуються майбутніх парламентських виборів. От і цього тижня 6-й апеляційний адміністративний суд пішов на зустріч аграрній партії і постановив провести повторне жеребкування політсил, що йдуть у Раду. Для чого? Вести.ua з'ясували. Нове дивне рішення суду щодо прийдешніх парламентських виборів знову приголомшило українців. 6-й апеляційний адміністративний суд наказав Центральній виборчій комісії провести повторне жеребкування партій, що цьогоріч балотуються у парламент. На справі це означає, що представникам політсил знову доведеться тягнути номерки, які визначать, у якому порядку партії будуть розташовані у бюлетенях. Таку процедуру вже проводили наприкінці червня. Аж от знову. Це через позов аграрної партії, мовляв, ЦВК обрали для руху нових сил Михайла Саакашвілі номер 22 у виборчому бюлетені без проведення жеребкування. Здавалось би, у чому причина? Чому аграрній партії, яка у цьому списку за номером 20, не сподобався такий розподіл місць, особливо враховуючи її аж ніяк не прохідний рейтинг. І аби зрозуміти це, слід звернутись до магії чисел. Ще здавна нумерологія визначає двадцятку як число пасивне, яке означає духовну та фізичну бездіяльність. Погодьтесь, не надто сприятливі риси для українського політичного сьогодення. А от число 22, дві двійки, справа інша. 22 і ще более. У Сільве Дженсен із двойки. Його составляють 2 чотних числа, сума которых также четная – 4. Среди нумерологов распространена трактовка числа 22 как переразвитой четверки, наделяющей своего обладателя организаторскими и руководящими способностями. Отже, 22, кажуть нумерологи, це жіноче число. А тепер давайте згадаємо, хто балотується цьогоріч від аграрної партії у парламент. Це Михайло Поплавський та Олег Винник. А чим в Україні відома ця парочка? Це вірно. Вони – знані підкорювачі жіночих сердець. І це все розставляє по своїх місцях. Адже якщо після пережеребкування аграрна партія отримає номер 22, це, переконані партійні астрологи, ну, якщо такі, звісно, є, запорука успіху. Два ловеласи, які йдуть у Верховну Раду під подвійним жіночим номером, порвуть усіх і виведуть аграріїв у топ політичних сил України. Ну, принаймні, іншого пояснення позову цієї партії ми не бачимо. Щоправда, і в це віримо слабо. Тож, найімовірніше, якщо повторне жеребкування таки буде, парламент залишиться без вічно юного орла та приборкувача молодих вовчиць.
До позачергових парламентських виборів лишилося обмаль часу. І зрозуміло, що топ-теми для розмов – проблеми із реєстрацією кандидатів, черговість партій у бюлетенях та хто за яку силу співатиме. Якщо так триватиме і далі, то сам день голосування можна і прогавити. Як вже прогавили одіозних персонажів у списку найпопулярнішої партії. Якщо ви раптом не в курсі, то це фронтмен групи «Рамштайн» Тіль Ліндеман. І нині він допоможе нам розібратися в українській політичній кухні. Не дивуйтеся, Тіль нам потрібен лише заради однієї фрази. А оце фронтмен менш відомої німецької групи «Тріо» Стефан Ремлер. І він теж потрібен на пару слів. Отже, з помічниками розібралися, вмощуємося зручніше і нарешті... Стартуємо! Як відомо, у нашого нового президента є власна партія. Слуга народу. А журналісти Радіо Свобода вирішили перевірити, чи раптом нема у списку найпопулярнішої партії одіозних персонажів. І таки... Сергій Кальченко, Анастасія Регімова, Михайло Соколов, Олена Мошенець, Андрій Холодов, Роман Карабаджак. Маловато, понімаєш? Маловато буде. Дійсно малувато. Всього шестеро зі списку в 201 особу. Та і гріхи такі собі. От, наприклад, юрист Сергій Кальченко всього лиш допоміг легалізувати в Україні серіал «Свати» та його зірку Добронравова. Крим должен вернутися, як він і вернувся в лоно своєї. В Росію. Анастасія Рагімова у 2014-му виступала на з'їзді Опоблоку. А в Україні нічого не робляться задля подолання війни. Ну і врешті купа всяких дрібних проступків. Але є там цікавий персонаж – Андрій Холодов. Як виявилось, він є близьким до родини кума Путіна. Марченко у церкві, тримає на руках маля. Позаду неї бачимо Медведчука і, власне, самого Андрія Холодова. Як думаєте, у партії дослухались до журналістів? Правильно. Наскільки мені звісно, він нікому не Медведчука, і наскільки мені звісно, він нікому не знайомий. Зрештою, може, Холодова навмисно взяли у партію, аби поближче підібратися до Путіна і... Заради справедливості варто зауважити, що в партії «Слуга народу» проводять пост-праймеріс, тобто відсіювання лівих кандидатів. Насправді Холодова теж ще можуть прибрати, бо список остаточно не затвердили. Та й крім далекої спорідненості з Медведчуком, у нього знайшли віллу у Відні за 6 мільйонів євро, яку він вирішив приховати, тож тепер, напевно, точно. Хоча може і так бути. Я вам нічого не должен. Позачергові парламентські вибори принесли українцям позачергові клопоти. Замість літнього відпочинку подалі від новин, суспільство змушене спостерігати за перипетіями підготовки до виборчого процесу, який супроводжується купою скандалів. Найбільше їх через реєстрацію у ЦВК, бо когось то реєструють, комусь відмовляють, то потім знову повертають у кандидати за рішенням суду. Здавалося б, ніякої логіки, але відмови і погодження відбуваються хаотично. Але насправді система прийняття рішень таки є, хоч і достатньо дивна. Реєстрацію скасувати. Центральна виборча комісія ухвалила рішення зняти з виборів одіозних кандидатів главу адміністрації президента Януковича Андрія Клюєва та партію проросійського блогера Анатолія Шарія. Ура! Не встигли до пуття українці порадіти героїчній перемозі ЦВК над своїм же рішенням, як Центрвиборчкому нагадали про Кузьміна. Когда меня ты позовешь. Та не співака Кузьміна, який був популярний в СРСР наприкінці 80-х, а Рената. Это є хорошо. Та не Ахметова, а Рената Кузьміна, екс-заступника генпрокурора часів Януковича, який вів справи Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Тепер він іде 35-м номером у списку опозиційної платформи «За життя», але з 14-го року не живе в Україні. Так само, як і Шарій з Клюєвим. Тобто йому теж мали відмовити у реєстрації. Логічно. Тільки не за логікою ЦВК, бо завернути його не можуть, адже потрібні старі добрі
доказательства. Їх, до речі, не вистачало і у випадку Шарія Клюєва. Але після громадського обурення раптово знайшлися. Не виключено, що із Кузьміним буде така сама історія. І тут постає питання. Все, як Ленін говорив, іщі того, кому це вигідно. Точно не членам ЦВК, які хоч і виносять абсурдні рішення, але все одно змушені їх скасовувати. Та і репутація. Та й не самим кандидатам, бо сенсу в скасуванні реєстрації небагато. Найімовірніше, важливі рішення в країні остаточно почали приймати десь таким чином. Определим найбільш розумний шаг для цієї кампанії. Срочное судо! Помогаем страховым компаниям! Не забувайте писати нам на нашу електронну пошту vesti.ua/ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось!